Майже 2 години рятувальники Закарпаття локалізовували пожежу у складському приміщенні по вулиці Болгарській в Ужгороді. О 19 годині 18 хвилин до служби порятунку Закарпатської області надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла у складських приміщеннях на території виробничо-складського підприємства, що на вулиці Болгарській, місто Ужгород. На місце події негайно було направлено вогнеборців від 1-го державного пожежно-рятувального загону міста Ужгород. А загалом брали участь у гасінні 17 одиниць техніки та 50 чоловік особового складу. Окрім надзвичайників, залучались поліцейські, фахівці газової служби екстреної медицини. Допомагали у боротьбі з вогнем і інші служби. Підвіз води здійснювали автоцистерни місцевого водоканалу та комунального підприємства. А для аеророзвідки та моніторингу пожежі з повітря залучався БПЛА. На складах зберігався вживаний одяг, тож вогонь досить швидко поширився площею. Густий струмінь диму спостерігали жителі в різних куточках міста та далеко за його межами. Ліквідувати пожежу на площі складів у 500 квадратних метрів вогнеборцям вдалося вже надранок. О 21 годині 22 хвилини вони локалізували пожежу на площі 500 квадратних метрів. Та вже на ранок 12 серпня о 9:30 вони ліквідували її остаточно. Що стало причиною пожежі, а також загальну суму збитків, встановлюють згодом правоохоронці. Постраждалих внаслідок пожежі немає.